аби тут всі білоруси були, а в Шидловщині поляки. Ага, Но білоруси вчилися лепш за поляків. ясно. І А в Шедловщині була церква ще якась там? там така каплиця була, Капличка а тут церква була. Ага, так. А у Шедловщині була... І там була, там Віра була, якийсь Мар'явіти, Да, Моровицкая церква. Ну, да. І була там матечка, а що таке матечка? монашка була. А, ну. Я ще пам'ятаю, як вона дітей є був, і зараз монахи вже настоящі, то такі чорні, а є білий був, і вона така матечка. А як сюди вже прийшли при Совєтах, чи ще при цьому, туди при Польщі ходили, то вона приходила на релігію. І ці поляки вона вчила, а до нас приїжджав з Пружани батюшка. О, то я це пам'ятаю. А каплиця є ще за дзвоном була? Дзвониця там якась? Як вона виглядала, може пам'ятаєте? І вона така зовсім Маленька. маленька була, і дзвона в церкві то був дзвон. І мусити не один. Бо такий був обичай колись, як умирає хто, то вже рано ходить церковний староста на дзвоницю і дзвонить. Я церкву пам'ятаю, і дзвоницю пам'ятаю. Ну, при Совєтах ще довго та церква стояла. А і ту каплицю я вже не пам'ятаю, коли розібрали, бо це були там могилиці, а з того боку, навіть пам'ятаю, де стояла вона. Ага. Коля могилок десь там? За могилками, там були ті Шидловщина вся, Ага. називалася, тоді називали Шидловщина. Шизна. Ну. От. І то вони ходили туди.